Днями зареєстрований новий рекорд України – віджимання від підлоги на двох пальцях обох рук – 63 рази за одну хвилину. Новий рекордсмен – Василь Шевчук із Тернопільської області. Про це повідомила користувач Лана Вєтрова на своїй сторінці у Фейсбук. До речі, 52-річний тернопільчанин вже відомий користувачам мережі своїми подвигами. Він неодноразово творив дива витривалості і сили, віджимався із вантажем на пальцях і кулаках. Тож чергове досягнення Василя Шевчука – вже зареєстрований рекорд. Поки у Миколаєві триває літня спека, запрошуємо вас прохолодитися. У поточному році Ice Hotel, тобто крижаний готель, родоначальник готелів з льоду, відзначає своє 25-річчя. Ice Hotel розташований на півночі Швеції. Свого часу він був заснований за ініціативою туристів. Готель діє в період з грудня по квітень, але процес його будівництва триває цілий рік. Унікальний інтер'єр створюють кращі дизайнери світу. Інфраструктура готелю охоплює 5,5 кілометрів і побудована із 2000 тонн льоду річки Турне і 30000 тонн снайсу – суміші снігу і криги, яка зміцнює структуру. Кожної зими близько 50000 відвідувачів з усього світу приїжджають подивитися на крижаний готель, щоб відчути спокій, північне сяйво і взяти участь у всіх заходах, запропонованих у пустелі за 200 кілометрів від полярного кола. А тим часом миколаївців запрошують на святкове відкриття найбільш казкового паровоза нашого міста. Про це йдеться на сторінці Миколаївського тепловозоремонтного заводу. На маленьких і дорослих гостей чекають у дитячому містечку «Казка» вже сьогодні, 30 серпня о 16 годині. Сюрпризи, подарунки і яскравий настрій гарантовані. А у четвер, 1 вересня, розпочнеться навчальний рік у школах, гімназіях та інших навчальних закладах і триватиме він до 26 вересня 2017 року включно. Загальна тривалість навчального року складе 273 дні, з яких 165 днів будуть навчальними, а 108 припадають на канікули, вихідні та свята. Дати канікул тільки рекомендується Міністерством освіти. Остаточне рішення про терміни і тривалість канікул залишається за педрадою навчальних закладів. З ряду причин у школах та інших навчальних закладах можливі додаткові канікули або перенесення їх термінів. У вузах канікул значно менше. Студенти відпочивають тільки взимку і влітку. Кожен вуз призначає їх залежно від сесій, але загалом канікули не повинні бути меншими, ніж 6 тижнів.